До Чернівців, вулиця Герцена, напрямок вулиці Головної, стадіону Буковина, парку Шевченка приблизно метрів 200. Новобудова. Будується новий діагностичний центр. Приміщення для бізнесу. 60 квадратних метрів. Цокольне. Вікна металопластик. Підведено газ. Приміщенню належить даний коридор. Вікна металопластик, вхідні двері дерево, є всі комунікації, двохконтурний котел. Коридор приміщення, підлога, керамічна плитка з підігрівом, стіни, стеля. Пофарбовані, витяжка, електроенергія, приміщення кухні. Стіни, обої, стеля пофарбована, підлога, керамічна плитка з підігрівом. Приміщення ванної. Приміщення ванної. Стіни поштукатурені, потребують завершення ремонту. Стеля. Пластикова вагонка. Санвузол. Підлога, стіни поштукатурені, потребують завершення. Кімната. Підлога, керамічна плитка, стіни, стеля пофарбовані. Ця столярка – дерево. Наступна кімната. Стіни, стеля пофарбовані. Підлога, керамічна плитка з підігрівом.